Дорогі українці, українки, завершуємо цей довгий насичений день саміту європейської політичної спільноти. Багато зустрічей, важливі переговори. У нас буде більше ППО, є чіткі домовленості. Це дуже важливо перед зимою. Іспанія, Італія, Франція, Німеччина, Британія. Дякую. Буде більше артилерії у наших воїнів, буде більше далекобійної зброї і обов'язково буде більше справедливості. Сьогодні російські терористи завдали удару, який навіть звірячим не назвеш, бо це буде образою для звірів. Свідомий ракетний удар по селу на Харківщині, по звичайному продуктовому магазину та кафе. Російські військові не могли не знати, куди б'ють. І це не був удар на осліп. Люди зібралися там на поминальний обід. Християнський поминальний обід. Хто міг запустити ракету по ним? Хто? Ну тільки абсолютне зло. Більш ніж 50 людей загинуло, серед них дитина, хлопчик, 6 років було. Мої співчуття усім, хто втратив рідних та близьких. Пораненим надається необхідна допомога. Я вдячний кожному і кожній, хто допомагає. В цьому селі, по якому росіяни ударили, було загалом до цієї війни 500 мешканців. А зараз за час війни люди виїжджали. Це Куп'янський район, один із тих напрямків, де особливо жорстко на фронті. І станом на сьогодні в селі було трохи більше 300 людей, більш ніж 50 убитих на 300 мешканців. Це жорстока, геноцидна агресія Росії. Не існує слів чи паперів, які здатні зупинити таке зло. А існує ППО, є артилерія, є наші ракети, є бронетехніка, є наші потужні воїни, які відбивають російські штурми та самі наступають. Є наші спецслужби, є наша українська розвідка, є санкції світу, санкції проти Росії за терор, є міжнародна юстиція, зокрема, Міжнародний кримінальний суд, який здатен захистити справедливість. Російський терор повинен програти, і світу є чим це забезпечити. Головне – це єдність. Головне – вірити в свободу і захищати життя. Сьогодні наш головний меседж для світу – зло не має права взяти гору. І лише зараз, лише в Україні цю принципову моральну позицію можна втримати. Але всім разом. Я дякую сьогодні за зустрічі кожному лідеру країн-партнерів. Я дякую за чітку підтримку Європейського Союзу та Європейському парламенту. Дякую тобі, Іспанія, за те, що сьогодні ти дала нам усі можливість зміцнити європейську єдність. Єдність – це відповідь. Ми зробимо все, щоб її зберегти. Слава Україні!